Сьогодні у випуску. Донька вбила батька під час сварки. Усе трапилось в одній з квартир ось цієї багатоповерхівки на вулиці Грушевського у Дрогобичі. Повідомлення про вбивство до поліції надійшло близько 3-ї ночі. У резервістів військові навчання. Після закінчення зборів вони отримують належні документи, що вони пройшли перепідготовку. У місті готуються до фестивалю «Ніч у Львові». Що і де подивитись? Під час фестивалю організовуються різноманітні театралізовані дійства, музичні дійства, чи фільми, чи різні атракції, які, власне, відбуватимуться. Вітаю у студії новин. Зараз маємо 19-ту на годинниках. Для вас працюю я, Ірина Мочульська. І про все найважливіше, що трапилось на цю мить, дивіться далі. Триває розгляд апеляційних скарг, підозрюваних у справі про напад на табір ромів. Сьогодні у Львівському апеляційному суді розглядали 3 справи. Нагадаю, затриманим у справі нападу на ромський табір 30 червня обрали запобіжний захід. 7 неповнолітнім підозрюваним – утримання під вартою 60 діб без права застави. А вже 5 липня суд відхилив апеляцію підозрюваного в організації нападу на табір ромів, під час якого загинув від ножових поранень 24-річний хлопець. Відтак, ймовірного організатора нападу таки залишили в СІЗО на 60 днів. Деталі судових засідань, які відбулися сьогодні, запитаємо в нашої Олі Дейнеке. Вона зараз із нами на телефонному зв'язку із залу суду. Олю, ти нас чуєш? Так. Зараз триває суд по розгляду апеляційної скарги щодо міри запобіжного заходу одному з підозрюваних у нападі на табір ромів. Неповнолітньому Юрію Гранчишину адвокати хочуть, аби йому замість тримання під вартою дали пом'якшувальну міру, а саме домашній арешт. Засідання зараз триває по цій справі. Окрім того, сьогодні мав бути розгляд апеляційної скарги про обрання підозрюваного Ярославу Пужило запобіжного заходу. Однак його перенесли на 19 липня. Причина захист не з'явився на розгляд через хворобу адвоката. Зараз він на лікарняному. Іншому підозрювальному неповнолітньому Данило Малошенко залишили ухвалу місцевого суду без змін, тобто залишили його під вартою. Дякую, Олю. І ми продовжуємо випуск. 45-річній жінці, яка вчора отримала поранення від вибуху гранати, провели операцію та перевели у хірургічне відділення. Про це нашим кореспондентам повідомив лікар-хірург лікарні швидкої медичної допомоги Олег Білоруський. Жінка перебуває у важкому стані, але з позитивною динамікою. Нагадаю, 8 липня в житловому будинку на вулиці Некрасова, 57, вибухнула граната. Від отриманих травм чоловік загинув на місці, жінку важко поранило. За інформацією речниці Нацполіції Світлани Добровольської, вибух спричинила граната F1. Відкрито кримінальне провадження. Як це було? Далі у сюжеті. Жінці, яка вчора отримала поранення від вибуху гранати, провели операцію та перевели у хірургічне відділення. Постраждала пацієнтка, була вчора доставлена до нас в досить важкому стані, було проведено операційне втручання. І на даний момент, на сьогоднішній день, вона почуває себе добре. Стан її відповідає важкості отриманих поранень і важкості перенесеного операційного втручання. Тобто є позитивна динаміка. Вибух у цьому будинку пролунав 8 липня близько 16:30. Тетяна живе по сусідству, жінка розповідає, не одразу зрозуміла, що трапилось. Вибух був, я подумала, що щось на горі впало на другому поверсі. Все, прийшла додому, а чоловік каже, та десь щось вибухнуло. Я далі на кухні, а мій чоловік каже, там хтось двері дзвонить. Ну я і все. Відкрили Люба там, бідна в крові, все, і викликали швидку. Наслідок вибуху 54-річний чоловік загинув. Множення ускольчаті грудної клітини, живота і лівого стегна. Стан такий не є дуже критичний, але тиск тримається так, що. По особі загиблого можемо сказати, що він офіційного місця праці не мав, попередньо підробляв, таксував і... Відомо все, що він в 92-му році звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання. Під час обстеження квартири інших вибухонебезпечних предметів не виявили. На місці події працювала аварійна служба Личаківського району, працівники якої обстежили будинок та запевнили, що загроз життю мешканців немає. У квартирі, значить, є, ми бачимо, склопакет пошкоджений. І порушена обстановка, є множинні осколочні пошкодження стіни і стелі.
За фактом вибуху відкрили кримінальне провадження. Зараз триває слідство. Ірина Гоць, Марта Янко. Новини. 13-річна дівчина ножем смертельно поранила батька. Трапилося це у місті Дрогобич під час конфлікту у суботу 7 липня. За словами правоохоронців, так дівчинка захищалася. Як усе було насправді, з'ясовували наші журналісти. Усе трапилось в одній з квартир ось цієї багатоповерхівки на вулиці Грушевського у Дрогобичі. Повідомлення про вбивство надійшло до поліції майже о 3-й ночі. Приїхавши на місце, правоохоронці виявили 35-річного чоловіка мертвим. Як з'ясували, поранення в шию йому нанесла 13-річна донька, захищаючись під час сварки. Обоє були п'яними, це підтвердила експертиза. Дана сім'я є неблагополучною, зловживали алкоголем, нігде не працювали. Так само в цей вечір вони також зловживали алкоголем. Почався конфлікт на побутовому ґрунті. Під час даного конфлікту десь батько до неї пристав ножа до горла, погрожував їй вбивством. Вона з метою десь самозахисту хопила під руку, що попало, це виявився ніж і заподіяла йому тілесні ушкодження. У квартирі, де все трапилось, зараз друг загиблого – Степан Кирилів. Чоловік каже, прибув на місце за 3 години після вбивства. У те, що батько міг погрожувати доньці, не вірить. Він міг кричати, але він не міг до неї там… Він міг крикнути, до дитини крикнути, да? Бо то неправильно зробив чи там що. Всяке буває. Але так, щоб він щось таке, не може. Під час інциденту дружина загиблого та молодша донька спали в іншій кімнаті. На обліку соціальних служб сім'я перебувала до 2015 року. Потім після перевірки родину з обліку зняли, каже начальник Дрогобицької служби у справах дітей Ігор Яким. Інформації з навчального закладу, від медицини, від інших не надходили стосовно даних питань. І підстав для перебування дитини у нас на обліку не було, ми тоді її зняли. На момент біологічний батько, він не проживав з дітьми, і неодноразово наше відвідування його там не було. Зі школяркою, яка вчинила злочин, працюють психологи. Дівчинка закінчила 8 клас, ось що про неї кажуть у школі, де вона навчалася. Вона була не конфліктна. Єдиний її недолік, що вона не вчилася. Решта все звичайно, нормальна дитина, якщо у вас є діти, така, як і ви. Вона ніколи не була в нетверезому стані. Ніколи. Наразі тривають слідчі дії. Відкрити кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Максимальне покарання за такий злочин – 15 років ув'язнення. Однак неповнолітню дівчину засудити не можуть. Обиратимуть інше покарання. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини. У військовій частині Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України розпочались навчальні збори із військовозобов'язаними громадянами. Протягом 2 тижнів резервістів навчатимуть програмами соціально-військової та фахової підготовки. Основними завданнями на заняттях буде тактична та вогнева підготовка, а ще інженерна, військово-медична та професійно-психологічна. На цьому полі триває уявний бій. Тут навчають рятувати та надавати допомогу групі, яка попала під військовий обстріл. Головне завдання, яке нам поставлено, це правильно навчитися евакуйовувати пораненого. В нас є умовна точка евакуації, куди треба доставити нашого потерпілого пораненого побратима. Скоріше, нема часу, скоріше! Назар приїхав на навчання з резервістами з військової частини 3002, що у Львові. Завдання хлопця – навчитися та надати першу допомогу потерпілим при пораненнях. Перевірка грудної клітини, далі на виявлення шоку, переломів тазу, травми очей, переломи кінцівок. І в самому кінці вже літера H, то вже переглядаємо на черепно-мозкові травми. Поранений у нас отримав травми, в нього масивна кровотеча була із правої кінцівки, наклали в зоні під вогнем турнікет. Після чого в нього була масивна кровотеча, вже як його відтягнули в зону тактичних умов. Військовозобов'язаним проводять навчання за стандартами НАТО, а навчають їх досвідчені інструктора та офіцери, які є учасниками бойових дій. Є 22 колишніх військовослужбовців Національної гвардії, які також мають статус учасника бойових дій. Спільними зусиллями ми налагоджуємо взаємодію між військовослужбовцями, вчимо тих, хто не приймав участь в бойових діях. Після закінчення
закінчення зборів, вони отримують належні документи, що вони пройшли перепідготовку. З цими документами вони їдуть в військомати, і більше військомати протягом року їх не викликають на збори. Такі навчання паралельно проводяться в Івано-Франківській, Хмельницькій, Вінницькій та Волинській областях. Ліля Гончарук, новини. Від сьогодні у Львові не курсуватиме 10-й тролейбус. Як розповів керівник відділу розвитку Львівелектротрансу Ігор Могила, 10-й тролейбус хочуть замінити маршруткою 2А, яка їздить за таким самим маршрутом, як і цей тролейбус. Кількість автобусів 2А планують збільшити, щоб ті їздили частіше, а вивільнені тролейбуси додадуть на маршрути номер 2, 9 та 12, зменшивши інтервал руху на цих маршрутах. Нагадаю, 10-й тролейбус курсував за маршрутом з вулиці Рящівської до університету. Після того, як до нас надійде 50 нових тролейбусів, які ми купуємо за кредитні кошти, за кошти ЄБРР, після того, як в нас відновиться школа водіїв і відбудеться хоча б один-два випуски цієї школи, і контактна мережа. Власне, чим 2А є цікавішим для пасажира з Рящівської, тому що він виконує лівий поворот з Виговського одразу на Люб'янську, не об'їжджаючи через Південний. Біля палацу Потоцьких у Львові планують облаштувати новий італійський парк. Для цього довелося пересадити більше десятка туй, які там росли, та ліквідувати клумбу. Декоративні кущі, клумба та доріжки, так званий французький парк, був створений майже 15 років тому колишнім директором музею, Героєм України Борисом Возницьким. Нашим журналістам новин розповіли, що Лариса Разінкова-Возницька такі зміни на території розкритикувала. Нашим журналістам розповіли, що дерева були змушені пересадити, адже вони почали сохнути, а на цій території створять новий парк. Щоправда, тут зараз монтують сцену, де має відбутися фестиваль «Моцарт», що стартує 13 липня. Як пояснили, це тимчасова сцена, і після закінчення фестивалю її розберуть, а на цьому місці висадять траву. Згодом з ландшафтними дизайнерами розроблять проект парку в італійському стилі з квітниками та декоративними низькорослими кущами. Його облаштування планують вже наступного року. В палаці Потоцьких був французький парк. Це Борис Григорович Возницький, ім'я якого вже стало легендою, історією стало нашої країни, і його знають в багатьох країнах світу. І він власноручно сам цей парк відродив. Відродив парк фактично той, що колись існував в 19 столітті. От. Це були клумби, це були розбиті доріжки, це росли вже туї, які були посаджені ним і які вже достатньо дорослі були, великі. От. Були квіти. Ну і це все, як ми побачили в п'ятницю, було зрівняно з землею. Ґрунт, який тут є, власне, от по центру, чітко за палацом, він не дозволяє трошки більшим рослинам з більшою кореневою системою виростати у повну міць. Тому що під цим ґрунтом, це десь 20-30 сантиметрів глибини, є бетонна подушка, яка закриває вхід в шахту до колишнього будівництва Львівського підземного трамваю. Ніч у Львові. Фестиваль із такою назвою традиційно відбувається двічі на рік і стартує уже цього тижня. Урочисте відкриття фестивалю заплановане на 13 липня. Перші заходи розпочнуться уже о 19:00 на площі Ринок. Триватиме він до 15 липня. Цьогоріч для відвідувачів приготували понад 100 екскурсій та виступів у театрах, музеях, на вулицях та площах Львова. І усі вони відбуватимуться після заходу сонця. Дійдуть, власне, до нашого озера, де в них чекатиме вся магія купальської ночі, вінки на воді, атмосферна фотозона, де можна буде зробити фото на згадку. Ну і, звичайно, такий кінцевий пункт екскурсії – це забава, петрування, де будуть веселі автентичні танці, пісні, частування чимось смачненьким. У Львівському парку Знесіння житиме врятований відбійний кінь. Львівська міськрада викупила 10-річного коня Орлика, якого планували відправити на бійню. 8 липня коня привезли у парк Знесіння. Родом тварина із села Верхня Рожанка, що у Сколівському районі. Господиня тримала двох коней і не могла з ними впоратись, тому вирішила одного коня продати. Як розповів еколог Орест Залипський, переїзд Орлик переніс добре.
Ми поїхали одного разу відпочивати з друзями в Карпати і зустріли жіночку, яка якраз тримала цього коня. В неї їх є двоє. Одного цього орлика вона хотіла продати на бійню, на м'ясо. Ми з нею домовилися, що ми купимо якраз за ціною м'яса цього коня. Все добре, він повністю здоровий, переїзд в нього без стресу жодного. Він дуже добре проїхав, хоча це далеко трохи було їхати. І от вже другий день він ходить, опасає територію тут. Львівські борці та борчині вибороли понад 20 нагород на чемпіонаті та Кубку України, які відбувались у Хмельницькому. Дівчата вибороли 17 медалей чемпіонату України, з них 4 золотих, 7 сріблих та 6 бронзових. Чоловікам вдалося привезти з Кубка України 4 нагороди, 1 золоту та 3 бронзові. Найкращі спортсмени за підсумками змагань отримали ліцензію на участь в чемпіонаті світу серед дорослих, який у жовтні прийматиме Будапешт. І це всі матеріали, які підготували наші журналісти на цю годину. А про що сьогодні у темі дня спілкуватиметься з гостями студії Іванка Федів? Зараз у неї запитаємо. Вітаю, Ірино. Сьогодні говоримо про громадський транспорт Львова, напрацювання та недоліки. Розмова буде цікавою, тож дочекайтесь. Тобі бажаю вдало підсумувати цей день. Дякую тобі і нагадую нашим глядачам, важливу для вас інформацію традиційно розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі Львів.ТВ. Більше розповімо о 20:40. Побачимось.